північній операційній зоні відбувається цілеспрямована робота щодо підвищення спроможності системи протиповітряної оборони з прикриття військових та цивільних об'єктів. Зокрема, ми активно працюємо з волонтерськими організаціями, громадянами, які мають такі можливості з передачі, постановки на облік відповідних мобільних транспортних засобів. Тут ми бачимо транспортні засоби виробництва Сполучених Штатів Америки, Форди 250, 350, які в подальшому переобладнуються, на них встановлюються турелі для крупнокаліберних кулеметів, а також вони оснащуються переносними зенітно-ракетними комплексами. В подальшому такі мобільні вогневі групи, вони розосереджуються по всій північній операційній зоні з метою прикриття важливих критичних об'єктів енергоструктури, важливих військових об'єктів і цивільних об'єктів. Ми розуміємо, що кожен квадратний метр ми прикрити не зможемо, але ми робимо все для того, щоб підвищити загальну спроможність. І якщо будуть більше таких передач нам з боку волонтерів, громадських об'єднань, простих громадян, то наша ефективність буде підвищуватися, наша ефективність системи протиповітряної оборони буде значно підвищуватися. Ми працюємо на перемогу разом. Зараз державою є кожен. Кожен громадянин України, кожна державна інституція, кожен військовий керівник, ми всі є державою. Да, всі ці машини будуть у північній операційній зоні. Близько 70% сьогоднішньої передачі буде на київському напрямку. Також будуть закриті сумські, чернігівські напрямки, звідки в основному летять дрони, ударні дрони, шахіди, якими намагаються кошмарити нас російські загарбники. В цілому от, протягом цього тижня в північній операційній зоні було збито 15 шахідів. Готовий. У вас там як внутрі? На такій машині їхати задоволені? Да? А чому? Ну, узять Ниву цю, це дві великі різниці. А що були Ниви? Були, є. Є, так? Ну така більше буде, потужніше, звичайно, да? Звичайно. Підвищить вашу спроможність, так? Да? Да. Да. Будемо наращувати поступово протиповітряну оборону і на Чернігівському напрямку. Ну, потрібно це? Звісно, потрібно. А чому? Ми захищаємо об'єкти критичної інфраструктури на межі. Ну от якраз за останніми даними, прольоти безпілотних літальних апаратів, вони якраз так повертають вздовж Київського моря і летять на північні околиці, потім дещо довертають на західні околиці Києва. Тому якраз через вашу зону пролітають. Да. Мій вам наказ, якщо будете бачити, спостерігати, нищити все, добре? Знищували неодноразово, досвід є. Досвід є, так? Є, да. Це для підвищення ваших спроможностей, щоб, покладаючись на ваш досвід і на нові можливості, щоб протиповітряна оборона була набагато ефективніше. Домовилися? Домовилися. Все, дякую. Київ можна спати спокійно. Дуже багато громадян України, дуже багато фондів поставляє автівки до ЗСУ. Разом ми всі все робимо для того, щоб перемога була скоріше. Автівки дуже різні. Всю Європу вже пропилисосили, витягли вітіля всі пікапи, які були. Далі залишилась Америка, Корея, Японія. Ми саме обирали потужні машини, які будуть працювати чітко на будь-якому бездоріжжі і які мають можливість перевозити великі вантажі. Ми зупинили свій вибір на автівках Ford F-250 і F-350 з дизельними двигунами. Ці автівки є тільки в США. Ми закуповуємо, веземо
ці автівки. Приводимо у Львові за допомогою волонтерських СТО, а у нас вже більш 50 підрядників і партнерів. Ми ці машини отримуємо, ремонтуємо. Що таке ремонтуємо? Ми привозимо, ці машини не були биті. Це вживані автівки з доступними, зрозумілими пробігами до 300 тисяч кілометрів. Ми перебуваємо ці машини, міняємо акумулятори, міняємо всі масла, фільтра, ремонтуємо все, що викликає у нас занепокоєння по ходовій. Мотори в них дизеля мільйонники, 6-літрові. На цих автівках, ви бачите, стоять кулемети великокаліберні, але у нас же є автівки, які під Бахмутом, під Авдіївкою працюють, на них стоять зенітки повноцінні, які важать під 3 тони. І ці автівки повністю справляються. Форд Т-250 обладнаний кулеметом Дігтярєва-Шпагіна крупнокаліберний, предназначений для роботи по наземним цілям, по легкоброньованій техніці, по неброньованій техніці, по низьколітаючим апаратам. Дуже гарно себе зарекомендував в роботі шквальним вогнем, машина плюс підрозділ. Результати він своє дає. Клацують по ушам.